Вітаю! Ви дивитеся «Сім ніф Одеси». Якими подіями запам'ятався нам минулий тиждень, розкажуть мої колеги і я, Арсенія Покровська. Не перемикайтесь! Цього тижня відбулася надзвичайно швидка позачергова сесія депутатів Одеської облради. Вона тривала лише 40 хвилин. Головне, що обговорювали – врегулювання ціни на хліб. Мої колеги розкажуть деталі. Минулоріч вартість пшениці підскочила у ціні – від 11 до 13 тисяч гривень за тонну. Це призвело до того, що з вересня ціна на хліб зросла на 17%. Для цього і зібралися депутати Одеської облради. Чиновники обіцяли, що хліб більше дорожчати не буде. Принаймні, перші півроку. Пекарям Одещини виділять 10 мільйонів гривень компенсації. Ми компенсуємо виробникам хліба масових сортів 1500 гривень за тонну муки. Причому ця тонна придбавається у регіональних виробників, у державних регіональних виробників. Таким чином, ми ще і матимемо можливість отримати додаткові надходження до місцевих бюджетів. Чиновники вказують, що завдяки державному регулюванню цін на хліб, до кінця лютого його вартість вдасться зменшити на 10% – від 1,5 до 2 гривень. Насамперед, нівелювати свої втрати зможе Куліндорівський хлібокомбінат та 4-й хлібзавод. Ми не даємо гроші наперед, ми компенсуємо витрати. Проходить календарний місяць, нам виробники хліба подають витрати, там написано, які документи вони повинні подати. Ми ці документи підтверджуємо і після підтвердження проходять відповідні виплати. Також депутати звернулись до президента, СБУ та парламентарів із проханням посилити боротьбу проти колаборантів. Наступна сесія депутатів Одеської обласної ради відбудеться навесні 3 березня. Інфляція, підвищення курсу долара, зростання тарифів на комуналку. На відміну від попереднього, 2022 рік для українців розпочався зовсім невесело. Якими є подальші перспективи української економіки? Про це зі спеціалістами поспілкувалася наша Вікторія Сінько. У тотальному рості цін винна сама влада, кажуть спеціалісти. Мовляв, штучно утримувати вартість газу, коли у всьому світі підвищились ціни на енергоносії – повний абсурд. Субсидіювати 100% населення собі не дозволяє навіть найбільш економічно успішна країна Європи – Німеччина. У нас чомусь держава в стані платить дотації 42 мільйони громадян України дотації на електричество. 35 мільйонів громадян України отримують дотацію на тепло. Тобто, значить, мабуть, держава багата і багато грошей, і не знає, куди їх дівати. Те, що сьогодні ми не доплачуємо, значить, цю різницю хтось закриває. Її закриває бізнес за рахунок більш високих тарифів. За даними Мінфіну, українці сплачують за газ по фіксованій ціні 8 гривень за кубометр, коли реальна його вартість становить 45 гривень. За тарифом «Нафтогаз Україна» бізнес сплачує 53 гривні. Тариф «Одеса газпостачання» ще більший – 68 гривень за кубометр. Для того, щоб більш високі тарифи, багато просто, хто може собі дозволити офіси, закриваються, уходять в режим онлайн і фактично перекривають подачу тепла. Другі платять, але всі свої затрати переносять на собівартість, на ціни товару. В ітогі ростуть ціни. А ростуть ціни – це є рост інфляції, який держава бореться. Замість обіцяної підтримки український бізнес, навпаки, потерпає від прийнятих законопроєктів влади. Підприємці неодноразово виходили під стіни Офісу президента із вимогою скасувати тотальну фіскалізацію, яка знищує малий бізнес. Это обязательное использование кассовых аппаратов абсолютно всем. Даже тем предпринимателям, кому это на сегодня, ну, просто, ну, как бы нет смысла, нет фискального эффекта для государства усиливать контроль за такими предпринимателями. Підприємці скаржаться, у скрутний час і так ледве зводять кінці з кінцями. А касові апарати лише посприяють додатковим перевіркам податківців. Кожен підприємець, він становиться суб'єктом перевірки налогової. Появляється в базі і появляється, звісно, новий повод для перевірки ведення їм учету і бізнесу. Підприємці розуміють, що у нас ДПС – це, ну, как бы не самый белый орган, вот, переживают, что
они станут объектом вымогательства со стороны фіскалів. За прогнозами економістів, ситуація на світовому ринку для України доволі сприятлива. Ціни на сільськогосподарську продукцію, метал, продукти харчування, які Україна експортує, зросли. Подекуди навіть до 70%. Втім, щоб вигідно використати для себе цю ситуацію, перше, що має зробити чинна влада – не шкодити населенню, а підтримувати його. Першу наукову експедицію відправився український криголам «Ноосфера». Вже через 5-6 тижнів судно пришвартується на станції «Академік Вернадський». Це перші дослідження світового океану нашими вченими за останні 20 років. Детальніше про знакову подію розповість Богдан Сівко. На цих кадрах екіпаж науково-дослідного судна «Ноосфера». Незабаром «Криголам» вирушить у свою першу експедицію під українським прапором. Екіпаж судна складається з 26 чоловік, 4 з яких залишились ще з тих часів, коли «Криголам» належав Британії. Один із них – старший механік Андріс. Каже, намагатиметься передати свій багаторічний досвід ремонту «Криголаму» своїм українським колегам. А якщо запропонують залишитись із задоволеним, продовжить контракт. Адже дуже любить саме цей «Криголам». Ми не їздимо в точку Б, просто йдемо. Да? Это куча логистики, да, логистических, да, вопросов. Это наука, скажем так, свежая, зеленая, да, то есть тренинги будут минимум, я думаю, раза два в неделю, да, если с погодой повезет, да, по-любому. Із портов следующая у нас остановка – это Канарські острова. Надіслати судно до першої експедиції 28 січня вирішили у науковому центрі не випадково. Саме цей день вважається днем відкриття Антарктиди. Під час першої експедиції 6 одеських вчених вивчатимуть морські хвилі. Також приділять увагу дослідженню грузових фронтів. У порту Пунта Аренас у Чилі на борт сядуть ще 28 співробітників, які замінять працівників станції Вернадського. Востаннє дослідження на власному криголамі проводилися 20 років. Тому. Отже, своє судно відкриває безліч перспектив, зокрема, доставку вантажів безпосередньо з України. Завозяться додатково наукові прилади, от, ну і персональні замовлення, які там просили хтось із полярників, взагалі можливість везти звідси з України. Я почну з одного маленького такого побутового штрішка. В Чилі гречку, наприклад, знайти просто неможливо. За менш ніж півроку на судоремонтному заводі в Чорноморську на Криголамі провели необхідні технічні роботи. Найбільше приділили увагу технічній складові. Зробили профілактику моторів та двигунів, що підрулюють. За планом, «Криголам» має прослужити Україні близько 20 років. А в перший рейс усі трюми під зав'язку заповнили паливом, припасами та обладнанням. Також тепер вдасться доставити в Антарктиду навіть вакцину. Там в лабораторіях у нас є дві морозилки на мінус 80 градусів. От, і в цих морозилках на мінус 80 градусів їде Pfizer. От, тому що нинішня зимівля, яка там зараз на Вернадському, вони всі не вакциновані. На момент, коли вони вилітали, в Україні ще нереально було дістати вакцину. Вже наприкінці лютого «Криголам» дістанеться до Чилі. Після, якщо дозволить погода, за кілька днів «Ноосфера» вперше пришвартується біля наукової станції «Академік Вернадський». Щоправда, вирушити в експедицію за розкладом «Криголаму» не вдалося. Виникли проблеми із провізією. Тисячу Зеленського на ліки. За заявою уряду, пенсіонери вже можуть витрачати отримані гроші за вакцинацію в аптеках. Як працює цей механізм і чи багато одеситів користуються можливістю купити ліки, знають наші кореспонденти. Івану Трохимовичу 85. Чоловік тільки-но перехворів на коронавірус і зайшов до аптеки придбати ліки. Каже, чув про ковідну тисячу, однак як саме її отримати – не знає. А на ліки витрачає майже половину пенсії, тож придбати медикаменти за рахунок держави було б гарною допомогою. Є у мене дії, ну як отримати ці гроші, нам ніхто не говорить. Или скажуть, прийдіть і займіть очередь, простойте неділю. А у меня возраст. Я б с удовольствием, мне нет денег, окажу, вымяли, выклянчиваю. Від понеділка уряд розширив можливості єПідтримки. Відтепер люди старші за 60 років мають змогу купляти ліки за ковідну тисячу. У аптеці кажуть, останнім часом літні люди почали все активніше цікавитися, яким чином можна отримати кошти після повного курсу вакцинації. Люди спрашують, люди обращаються. На сьогоднішній день ми видаємо медикаменти по даній програмі. Пацієнти повинні бути
вакцинированы, получить зеленый сертификат, соответственно, зарегистрироваться в программе «Дія». А у разі, якщо людина вже отримала виплату на картку, може придбати необхідні медичні препарати у будь-якій аптеці країни. Для цього навіть не потрібен рецепт від лікаря. Щоправда, деякі товари до програми не внесли. Люди більш старшого возрасту, немножко поки ще сложно, але, в принципі, ведеться роз'яснення. Пацієнти можуть приобрести любые медикаменты, зарегистрированные в Украине. Биологические активные добавки и товары медицинского назначения не входят в этот список. Одесити старше 60 років кажуть, про таку можливість чули. Однак, чи вдасться отримати ці кошти та яким чином їх витрачати, не розуміють. Пока не знаю механізм, ходила в аптеку, спрашивала, ще ні. Смотря які, мені, може бути, хватить, а у кого більш существенні. Вы же понимаете, цены на лекарства разные. Знаю, знаете? Об этом пока еще не знаем, как это получить. Но сказали обратиться к молодежи, к внукам обращусь, и они сделают это. Я не знаю, там какую-то карточку надо получить. Так себе, потому что лекарства очень дорогие. Да. На какое-то одно хватит. Тим часом вже незабаром за вакцинальні кошти придбати ліки матимуть змогу люди з інвалідністю першої категорії, незалежно від віку. На цьому тижні весь світ вшанував пам'ять жертв Холокосту. 77 років тому був звільнений найбільший табір смерті – Аушвіц. За час геноциду євреїв загинуло 6 мільйонів людей, це лише офіційно. В Одесі традиційна пам'ятна церемонія відбулася у Прохоровському сквері. Саме там і починалася дорога смерті до концтаборів Доманівки та Богданівки. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Хвилина мовчання та покладання квітів. Сьогодні одесити разом з представниками єврейських громад та керівництвом міста та області згадували страчених під час Другої світової війни євреїв. Символічним місцем пам'яті в Одесі став Прохорівський сквер. Коли появились перші прикази о том, что необходимо выйти на регистрацию, как раз вот евреи выходили с вещами вот сюда, на эту площадь, в этот сквер, в этот парк, и выясняли, что делать дальше. И отсюда они уходили. 95% из этих людей, которые отсюда уходили, уже не возвращались в свои дома. Они остались там, в ямах, расстрелянные, без могил. Поэтому это место для нас священное. Події тих років стали трагедією не тільки для іудейських громад, але й для всього світу. Заступник головного рабина Одеси каже, людям важливо пам'ятати, що абсолютне зло існує і до нього недалеко. Наша задача донести до всіх, що сьогодні, к сожалению, по прошествии столько времени ми не сделали уроки. До сих пор появляються страшні люди, які считают, що вони можуть угрожати групі людей, чоловічеству, странам, і це страшно. В Одеській області було знищено близько 256 тисяч євреїв, в самій Одесі – до 55 тисяч. Їхні нащадки, як і всі ми зараз, мріють про головне – щоб був мир. Анастасія Рябкова, Арсен Педосян, Медіа Ай. Цього тижня в Україні відзначили День Соборності. В Одесі, крім традиційного живого ланцюга, організували незвичайний флешмоб. Близько півтисячі курсантів воєнно-морських навчальних закладів утворили напис «Разом» просто посеред Приморського бульвару. Наші кореспонденти бачили все на власні очі, і зараз ви дізнаєтесь всі подробиці. Біля дюку сотні людей стають в єдиний живий ланцюг. Таким чином в Одесі ювілей не 10-й раз святкують День Соборності України. Цього року, крім класичного живого ланцюга, на честь свята 500 курсантів військово-морських навчальних закладів Одеси вишикувалися у слово «разом». Організатори кажуть, зробити такий флешмоб вирішили, надихнувшись картинами українського художника Микити Тітова. Таким чином вони ще раз нагадали про єдність українського народу. Однак побачити живу картину була змога лише з неба за допомогою дронів. Цього разу ми вирішили саме зробити слово «разом». І, як ви бачите, це дуже актуально, як ніколи. Ми, в першу чергу, якраз нашим всім хлопцям, які зараз захищають країну, також кажемо, хлопці, ми всі і дівчата, ми всі разом.
разом ми переможемо. Однак цього року одеситів, які долучилися до акції, прийшло небагато. А ті, хто все ж таки знайшов час прийти та стати у ланцюг, кажуть, полюбляють це свято. Це величезне свято українського народу, я до цього приєднуюсь, тому що 300 років український народ був роз'єднаний по інших різних імперіях. А 103 роки тому вдалося в одній державі об'єднати весь український народ. Величезне свято. Неймовірна мрія всього українського народу, давня мрія. Свято День Соборності України почали відзначати з 99-го року. Саме в цей день, більш ніж 100 років тому, відбулося з'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Величезний котлован прямо поруч із будинком, де живуть люди. До таких нововведень у нормах будівництва дійшов один із одеських забудовників. Товариство «Девелопмент Материк» зводить багатоповерхівку на Молдаванці. Проте мешканців будинків навколо комплексу вирішили не відселяти і облаштували паркінг впритул до житлових будинків. Про проблеми мешканців розкажуть наші кореспонденти. На цих кадрах вид з вікна спальні 87-річної Ольги Миколаївни. Півтора роки тому тут, на товарному провулку поруч із її будинком, почали зводити багатоповерхівку. Але нещодавно, просто в метрі від стіни оселі, вирили величезну яму для підземного паркінгу. Тоді бабуся й почала бити на сполох. Яма під хатой. Який мені комфорт. Мене здіваються наді мною. Відкрити вікно не можна, коли... Нельзя окна открывать. Если вот будут ездить машины, видели, какая яма там, то это же надо будет заезжать машинам і все будеш вібрації. Дмитро – онук Ольги Миколаївни. Каже, мешкає в цьому будинку разом із бабусею. Коли почалося будівництво, неодноразово звертався до забудовника із пропозицією якось врегулювати питання. Мовляв, були готові відселитися. Однак забудовник, аби зекономити, вирішив не обмінювати будинки на квартири. Тож жити довелося у нелюдських умовах. Це чревато обвалом, розрушенням зданням і тому подобного. Коли працює тяжела будівельна техніка на розстоянні 5 метрів, это, конечно же, чувствуют все жильцы, особенно моя бабушка. Застройщик ограничил нас в передвижении вокруг своего дома. Тобто закрили калітку. Однак горе-забудовник наробив проблем не тільки сусідам, а й мешканцям цілої вулиці. Так, замість тихого провулку вулиця перетворилася на справжню багнюку. А багатотонні вантажівки розбили всю історичну бруківку. На просьбу щось зробити з цієї дороги, яку вони розбили самосвалами, вони кажуть, ну, типу, нам, грубо говоря, все одно, тому що у нас в'їзд буде з іншої сторони, а тут ми цим займатися не будемо. Предлагали десь в області, там, грубо говоря, курені в селі з соломіною кришою розбитою, які восстанавливать надо, которые там стоят 5000 гривен. Соответственно, это даже не шило на мило менять. Це не єдиний об'єкт, який зводить забудовник ТОВ «Девелопмент Материк». Компанія вже завершила будівництво багатоповерхівок на житловому масиві Котовського та селищі Хлібодарське. А поки закінчують об'єкт у товарному провулку, місцеві побоюються. Їхні будинки можуть розвалитися у будь-який момент. У мене трясеться все в домі, абсолютно все. Ми після того, як вже цей об'єкт вот, практично построєн, да, вот, заканчується своє будівництво, я так розумію, наші дома цілими все одно не залишаються. Понимаете, мы уже пошли вниз, у нас пошли трещины по домам, у соседки трещины в квартире полностью, трещины по стене. Мешканці сусідніх будинків неодноразово зверталися до ДАБК, однак у відповідь отримували лише відписки. Мовляв, всі документи забудовник має, тож ніяких порушень не виявлено. Архітектори ж кажуть, насправді забудовник ніяких ДБНів не порушував. Під час будівництва паркінгу не існує жодних обмежень стосовно відстані будівництва від житлового будинку. Однак проєктувальники мали б передбачити безпеку. Безпечність новобудови у самій фірмі. На дзвінки ніхто не відповідає та не коментує ситуацію. Не беруть. Тим часом квадратний метр у цій новобудові коштує близько $800. А всі одно- та двокімнатні квартири вже придбані. Місцеві кажуть, щодня побоюються обвалу, тож чекають на допомогу від місцевої влади. Через загрозу військового вторгнення в Україну напруга наростає.
Більшість українців упевнена, що з ними нічого поганого найближчим часом не станеться. Інші ж готують так звані тривожні валізи, щоб уберегти себе та рідних. Як зібрати тривожний рюкзак і як поводитися у разі надзвичайної ситуації, знає наша Олена Бакума. Звичайний кнопковий телефон, лопата та скотч. Що може бути спільного між цими речами? У звичайному житті, звісно, нічого. А от на випадок війни або надзвичайних ситуацій ці та інші речі зможуть рятувати вам життя. Тому сьогодні будемо збирати тривожний рюкзак. Олександр воював у Донецькій області майже від самого початку воєнних дій на Сході. Через поранення на фронт більше не повернувся. Тому чоловік не з чуток знає, що таке війна і як себе захистити у разі небезпеки. Для початку надважливо не панікувати. Перш за все, люди мають бути, зберігати спокій і діяти чітко і виважено, дотримуючись вказівок офіційної влади української, або цивільної, або військово-цивільної. На всякий випадок варто зібрати рюкзак, який стане вам у нагоді. Військові рекомендують, щоб він був звичайний, туристичний, без будь-яких наліпок. Уникайте стилю мілітарі та яскравих кольорів. Рюкзак має бути зручним для людини, і він має бути рівно того розміру, тої вантажопідємності, яку людина реально може нести певний час. Тому що перевантажувати рюкзаки не варто. При цьому перше, що варто покласти, це усі документи, які є. Тобто паспорти, документи на будинок, землю чи на будь-яку іншу власність, а також дипломи про освіту. Їх треба тримати обов'язково в пакеті, водонепроникний пакет має бути, який збереже документи. Документи, які посвідчують особу, мають бути в оперативному доступі. Також необхідно покласти до рюкзака гроші, гривню і валюту, банківські картки та коштовності. А от якщо ви любитель дорогих смартфонів, то у надзвичайній ситуації вони вам навряд чи допоможуть. Рекомендую взяти звичайний кнопочний телефон, от самий старенький. Чому? Тому що у нього батарея, яка може тримати багато, там, біля тижня. Військовий наголошує, необхідно у такий телефон занести всі номери своїх рідних. Також окремо радять придбати радіоприймач, портативні зарядні пристрої, бажано на сонячних батареях. Обов'язково взяти з собою карту та компас, аби у разі різних ситуацій знайти вірний шлях. Це може бути звичайна карта адміністративна або там карта автомобільних доріг. Якщо це буде більш якась професійна карта, то тільки краще. Половина рюкзака вже зібрана. Залишилося покласти металевий посуд, сірники, ліхтарики, свічки, сухпай на 2-3 доби, воду. Краще у невеликих пляшках. Багато місця не займає інструмент мультитул, тобто складний ніж з додатковими функціями. Важливим елементом тривожного рюкзака є спідня білизна та аптечка. Але мають бути мінімальні такі препарати. Це антибіотики, кровозапиняючі, такі там сорбенти, вугілля проти, так скажімо, того, щоб розстройства шлунку мають бути. Як убезпечити себе, ми вже знаємо. А от що робити з домашніми тваринами? Кинути своїх улюбленців на призволяще – це не вихід. Тому варто одразу зробити всі необхідні щеплення, заздалегідь покласти до своїх документів документи своїх тварин. Необхідно повісити на свого улюбленця адресник. Також варто заздалегідь запастися кормом, питною водою, ветеринарною аптечкою та переноскою для тварини. Вартість такого рятувального рюкзака буде чимала. Всі необхідні предмети разом з рюкзаком обійдуться в суму понад 4 тисячі гривень. Всім одеситам наразі дуже важко зорієнтуватися в речах, які вони будуть брати. Ну, саме тепле, там якісь речі, гроші і так далі. Ну, животне, це понятно, звісно, в цьому речі не може бути. Документи, що ще? На пропитание, деньги, соответственно, на питание в первую очередь. На перші 3-4 дня. Люди збентежені тим, що відбувається в країні. Ще й політологи звітують, Росія готується до повномасштабного вторгнення. Мовляв, наразі розглядаються два варіанти вирішення ситуації. Перший – Росії пропонують путь дипломатії, для того, щоб знайти якісь компроміси. І другий варіант – це предусматривається варіант санкцій,
санкций очень жестких, таких, которые Россия еще на себе не чувствовала никогда, в том числе рассматриваются варианты отключения России от международной системы платежей SWIFT. Та попри те, що політологи запевняють, що війни не буде, США та Великобританія вже евакуюють з України частину дипломатів з родинами. А тим часом президент України скликав засідання РНБО, аби обговорити зовнішні загрози. Олена Бакума, Микита Бабенко, Андрій Колодій, Медіа Ай. В Одесі можуть відродити відому школу спортивної гімнастики. Таке диво може статися за умови повернення спортсменам бази для тренувань на стадіоні СКА. 5 років тому гімнасти були змушені залишити спортзал на стадіоні через аварійний стан будівлі. Як відродити знамениту школу і знову виховувати талановитих спортсменів в Одесі? Про це у матеріалі моїх колег. 10-річна гімнастка Аліна Лінчевська у невеличкому залі на тренуванні виконує досить складні елементи. Дівчинка займається спортивною гімнастикою 3 роки. Каже, у майбутньому хоче стати професійною гімнасткою та навіть отримати звання майстрині спорту. А щоб досягти успіху, Аліна тренується по кілька разів на тиждень. Поки що робимо рендет флек сальто, рендет флек бланш. Переворот сальто. Это пока первый снаряд. Мне нравится прыжок, потому что я там цукахару делаю. У мене вона виходить завжди. Однак амбітні плани дівчинки у майбутньому можуть не виповнитися. Тренер дівчинки Юрій виховує гімнастів понад 40 років. Каже, раніше, коли дитяча школа з гімнастики розміщувалася на стадіоні СКА, була можливість виховувати справжніх професіоналів. Мовляв, був величезний зал з високою стелею та багато снарядів для тренувань, які давали змогу виконувати вкрай складні трюки. Сьогодні ж доводиться тренуватися у невеличкому залі педагогічного університету. Мовляв, радіють, що департамент виділив хоча б цей простір, який спортсмени власноруч привели до ладу. Спасибо і за це, хоч є, хоч маленький зал, уютненький, но он в основному, як ви заметили, он більше підходить для дітей, начальна підготовка. Діти старшого возрасту, вони вже тут не можуть займатися, тому що їм потрібні совершенно інші умови. Ба більше, через те, що наразі у гімнастів немає власної бази для тренувань. Частіше за все діти перестають тренуватися, коли дорослішають. Тож кількість дітей, які стають майстрами спорту, значно зменшилася. От раніше, коли був у нас зал СКА, становились майстрами спорту. Ну, процент, так десь так, якщо... Посмотреть, вот трудно сказать, это так, ну, на, так, на примерно это где-то, ну, процентов 30. Сегодня, да, мы тоже можем подготовить мастеров, но для того, чтобы эти мастера дальше могли развиваться и становиться уже в ряды сборной команды Украины, мы уже не сможем в таких условиях. Тож, єдина можливість повернути гімнастичну школу номер 10 на високий рівень – це дати можливість спортсменам працювати у великому залі з чималою кількістю снарядів. Аби це сталося, міський голова просить Міноборони, які наразі виступають власниками стадіону СКА, передати цей об'єкт у власність міста. Тоді за міські кошти там проведуть ремонт та повернуть цю базу гімнастам. Однак, поки міська влада обіцяє, школа продовжує тренувати діточок у невеличкому затишному залі на Старопортофранківській. Міста не вистачає, снарядів теж не вистачає. Для малышей этот зал предназначен для начальной подготовки больше, для малышей. Если уже девочек, мальчиков уровень повышается, им надо дополнительное оборудование. Поролонові ями, куди б вони могли безпечно падати. Загалом у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 10 тренується близько 200 дітей. Всі вони тренуються за розкладом, аби у невеличкому приміщенні встигли відточити свої рухи всі учні школи. А тренери сподіваються колись повернутися на СКА, де раніше виховували світових чемпіонів. Цей тиждень приніс до Одеси справжню зимову казку. Діти у захваті. А от дорослі далеко не всі поділяють цю радість. Мороз та опади спричинили численні аварії, а пункти обігріву для безпритульних переповнені. Про те, як місто бореться зі снігом, розповість Богдан Сівко. В Одесі справжня хуртовина. Однак через негоду на вулицях стався справжній колапс. Однак у мерії кажуть, вулиці прибирають цілі колони спецтехніки. Однак насправді сніг вдалося прибрати далеко не всюди. До того ж, цілий проспект Шевченка прибирали одним екскаватором. А від самого ранку на житловому масиві Котовського сталася аварія. Спецтехніка разом зі снігом прибрала і автомобіль.
Через ожеледь в Одесі у першу половину дня сталося близько півсотні аварій. В одній з них постраждала поліцейська автівка. Під час супроводження швидкої із пацієнтом у бік Пріуса влетів легковик, який рухався канатною. А в області регіональні та національні дороги встигли очистити від снігу, однак через сильну ожеледь військова вантажівка біля селища Хлібодарське з'їхала з дороги та опинилася посеред поля. Натомість у пункті обігріву на Куликовому полі натовпи людей. Без Хатченки кажуть, якби не було намету, вночі на вулиці могли б замерзнути. Щоночі до пункту обігріву привозять по кілька безхатченків із сильним обмороженням. Віктор прийшов зігрітися до намету. Каже, через сильний вітер вночі було дуже холодно. Ну я підмерз, я зайшов просто чай попити і все. Ну, блін, жопа, якщо чесно. Бо холодно, мороз, мабуть, все-таки зима, як-никак. Стовпчики термометрів вночі показували близько 8 градусів морозу, тож вже від вечора намет на Куликовому полі був переповнений охочими зігрітися. Микола прийшов до пункту обігріву з вокзалу. Каже, там намагався поспати у теплі, однак його виштовхали на вулицю. Холодно, звісно, а жити по заваленим, де прийдеться. Спав, де прийдеться, те саме. Знайшов на мусорці якесь пальто, лісо, де заброшене здання. Ну, холодно. Волонтери кажуть, через те, що до них надходять все більше безхатченків із обмороженнями. Людей у вкрай важкому стані намагаються відвозити до лікарні. Однак останнім часом лікарі відмовляються надавати допомогу після того, як дізнаються, що людина безхатько. Печально, що в даному етапі пару днів ми больних переводимо в лікарню, але в лікарні їх є деякі, які можна спасти. Вони одразу різко все ампутують. Навіть от був випадок, пальці можна було ампутувати. Вони кажуть, все, ногу будемо ампутувати. Ну, звісно, будь-який чоловік боїться, он уходит. И вот таким образом как бы можно спасти, как бы не сделать инвалидом полностью. Тим часом завтра вранці синоптики обіцяють посилення опадів, сильний сніг та морози. Весь світ – це комунальна квартира. В Одеському художньому музеї відкрилася виставка Павла Макова, одного із найдорожчих художників України. Його роботами прикрашені Метрополітен-музей у Нью-Йорку, Пінчук арт-центр у Києві та інші музеї світу. Саме він представлятиме Україну на Венеціанському бієнале цього року. Чим художник дивуватиме одеситів, дивіться у нашому матеріалі. На цій схемі Україна з країнами-сусідками – Румунією, Словаччиною та Угорщиною. І всі країни світу загалом. Родзинкою виставки став масштабний арт-об'єкт «Мапа Мунді», що в перекладі з латинською означає «карта світу». Цей 3D-макет схематично відтворює контури сучасної політичної карти світу. Я дуже щільно слідкував, хто з ким має спільний кордон. Тобто кордони тут всі… Форма країни може бути різною, але, наприклад, якщо… От у цьому місці Азербайджан і Арменія, вони мають кордон з Іраном, то вони мають кордон з Іраном. Всі стіни у світі мапа-мунді у так званих дверях-щілинах, які з'єднують території між собою. Саме так художник і перетворює земну кулю на багатокімнатну комунальну квартиру, де немає куди бігти та ховатися. Останні події останніх двох років, особливо ця ситуація з захворюванням, вона тільки довела, що, знаєте, хтось кашлянув в Ухані, а після цього якось закашляли всі в Лондоні, потім в Нью-Йорку, потім у Києві. Справа в тому, що світ замаленький. Художник зазначає, що всі ми взаємопов'язані. Завдаючи шкоди іншій країні, ми автоматично завдаємо її собі. До арт-об'єкту додається малюнок-макет, схожий на план евакуації. Однак в цьому макеті виходу немає. Ідея уж точно необычна. Поразило то, як до цього навіть віднеслись. Карта поставлена, ну, не в нашому звичному виді уж точно. Не в виде какого-то там круга или какого-то глоба. Первое, что я заметила, когда зашла, это на одной из работ, вот этой работе, есть здесь двоичный код. И я его перевела, и здесь написано «бокс 3», то есть коробочное дерево.
Побачити величезну карту світу на власні очі в Одеському художньому музеї можна буде до 2 квітня. А поки Павло Маков з командою готується представляти Україну на 59-й бієналі в Венеції з іншим проєктом, який має назву «Фонтан виснаження. Висока вода». Його ідея з'явилася ще 27 років тому і представляє собою серію вмонтованих в стіну мідних воронок, які функціонуватимуть як фонтан. Виставка проходитиме з 23 квітня до 27 листопада 2022 року. До початку туристичного сезону в Одесі обіцяють закінчити роботи у квартирі музею Жванецького. Ну а поки що одесити можуть побачити експозицію, присвячену великому одеситу в Одеському літературному музеї. Тему продовжить Вікторія Синько. Рукописи, ручка, кепи, годинник та фляга. Колекція Одеського літературного музею поповнилась новими експонатами. Такий подарунок зробила дружина одеського сатирика Наталія Жванецька. Це три рукописи різних періодів часу. Нужно сказати, що Михайло Михайлович ніколи не печатав свої произведення ні на машинці, ні тим більше на комп'ютері. Він писав тільки рукою, від руки. У нього рукописи, а рукописи, як відомо, не горять. Подаровані написані твори опубліковані. Серед них «Письмо женщині», «Судьба сатіри» і «Борис Годунов». З віком почерк у письменника став крупнішим і розмашистим. В цих рукописях видна якби вот эта писательская кухня, його робота над произведениями, его мысли, он что-то зачеркивает, он что-то отмечает, акцентирует на чем-то. Подаровані експонати увійдуть в основу експозиції зали сучасної літератури. Він любив носити кепки. Михайло Михайлович, літом він носив білу літню, якщо пам'ятаєте. А це більш такі на більш тепле время года, фетрове, нове зовсім, почти, і більш старенькое. Сіні. Зараз Одеський літмузей може похизуватись півсотнею експонатів особистих речей письменника. Єдиний, хто може з ним конкурувати, це раніше анонсований місцевою владою музей-квартира Жванецького на Старопортофранківській, 133. Обіцяли, що працюватимуть чи не щодня, а на ділі так і є. Квартиру, у якій у молодості проживав письменник-сатирик Михайло Жванецький, поступово перетворюють у музей. Майже місяць робочі займались капітальним ремонтом квартири, яка їм дісталась в дуже аварійному стані. Тут укріплені стіни та стеля, і вже залита бетонна підлога. Все було згнівше і до такої степені, що ходити не можна було. Не можна було зробити великий об'єм роботи, тобто по частям потрібно було укріпляти, усилювати, заливати. Тобто стягувати ці стіни, щоб нічого не завалилося. Будівельникам довелось демонтувати цілу стіну, яка повністю згнила і вже загрожувала обваленням. От вона тут стояла. Тут був санузел, теж прийшлося вбрати, тому що демонтували поли повністю і заливали нові поли. Діяли. Прийшлося демонтувати це все, і воно потім буде відновлюватися в такому виді, як і було. Зараз будівельники завершують роботи над укріпленням фундаменту всього будинку. А вже опісля найцікавіше – відтворення квартири у тому вигляді, яка вона була за часів Жванецького. Зараз тут лише одні голі стіни. Втім, незабаром квартира перетвориться у справжній музей. А на цокольному поверсі планують розмістити сувенірну лавку. У дворику схвалюють таку ініціативу, мовляв, напливу туристів тільки раді. Нам це все подобається, я б хотіла б узнати його получше. Всі роботи повністю мають завершити до початку туристичного сезону, який стартує з 1 травня. Вікторія Синько, Арсен Подосян, Медіа Ай. Театрально-масковий режим було оголошено у музеї Блищунова. Виставка карнавальних костюмів та масок дозволить одеситам відволіктися від повсякденної реальності та поринути у таємничу атмосферу казки. Чим така особлива ця виставка, дивіться далі.
Сукні у вигляді рококо та бароко, венеціанські маски та напрочуд дивні капелюхи. У музеї особистих колекцій імені Блещунова все готове для балу. Адже попри те, що карнавальна маска з'явилася у світі ще декілька століть тому, їх застосування в той час край відрізнялось від реалій сьогодення. Театрально-масковий режим, і це дійсно зараз те, в чому ми живемо з вами, в масковому режимі, то він більш такий суворий, то він трошечки так попускає. Тут серед десятків робіт можна побачити костюми Червової королеви з Аліси в країні див, качки та павича з Гидкого каченя, а також загадковий костюм принцеси з Індії. Це все роботи учнів театрально-художнього коледжу, які вони старанно виконують під час навчання. А зараз ми єдині в Україні, які готуємо таких спеціалістів узкої направленості. Хоча ми їм даємо, починаючи від Азов, сучасний, допустимо, костюм, как его делать, как обрабатывать, а потом уже они переходят к выполнению театральных образов. Організатори виставки кажуть, підготували костюми, спираючись на святкову тематику, адже саме в ці дні традиційно проходили бали, маскаради та карнавали. Побачити виставку на власні очі можна буде до 8 лютого. Анастасія Рябкова, Арсен Падосян, Медіа Ай. Рано вранці 27 січня пішов з життя знаменитий одеський фотохудожник Леонід Сидорський. Друзі і колеги називають Сидорського фотохудожником, закоханим в Одесу, який захоплено впродовж десятків років відтворював у своїх роботах вигляд вулиць, пам'ятників, будівель, зупиняв миті історії нашого міста. З нами залишилися прекрасні фотороботи майстра і пам'ять про чудову людину. Він був помішан на своїй жені і на своєму місті. Вот це були дві його любимі – Тамара і Одеса. У теплі спогади про свого друга поринув кінокритик Євген Женін. Серце одеського фотохудожника Леоніда Сидорського зупинилось у відділенні реанімації першої міської лікарні. До основного захворювання додався ще й ковід. У лікарняному ліжку одеський фотохудожник зустрів свій 80-річний ювілей. Умер Сидорський Леня, Ленечка, Леонид Семенович Сидорський. Мастер, фотохудожник, друг. Чоловік, який бачив сонце навіть в грязних лужах. Серце боль і дыра, чорна дыра. Не стало фотохудожника и режиссера Леонида Сидорского. Юбилей он встречал в больничной палате, и жена подносила к его уху мобилку, по которой ему желали непременно здоровья, здоровья и здоровья. Того самого здоровья, которое позволило ему выжить в годы Второй мировой войны, когда он оказался малолетним узником гетто. Свій творчий шлях Леонід Сидорський розпочинав репортером у газетах «Комсомольська іскра», «Вечірня Одеса». Далі життя його звело з кіно. Я не буду перечислять вам всі фільми, на яких він працював. Я назову два фільми, кожен кадр із якого, я маю в виду робочі моменти, це роботи Сидорського. Це місце зустрічі, змінити не можна. І це «Д'Артаньян» і «Три мушкетери». Причем Хилькевич и Говорухин, режиссеры, схлестнулись между собой, потому что работа над этими картинами шла одновременно. Каждый хотел иметь Сидорского. Він працював і там, і там. Друзі Сидорського розповідають, незважаючи на погоду, щодня він з фотоапаратом виходив на полювання за сюжетами, які запозичував Леонід у самого життя. У нього була мечта грустна. Он мечтал купить коляску, на которой он бы мог ездить, потому что ходить уже было тяжело. Но если в Одессе говорят, что Борис Бухман – это фотопапа, то Леня Сидорский – это фотодедушка, фотопатріарх одеських фотохудожників. Тривалий час Євген Женін разом із Сидорським працювали над фотофільмами про Одесу. В результаті таких вдалося зробити 12. Зробили от такий от найперший маленький його DVD «Одеса», яку ми любимо. А далі більше апетит приходить во время їди. І ми з ним, значить, говорили, придумали таку штуку,
авторское кино Леонида Сидорского. В результате получились невероятные совершенно вещи. Ну, скажем, «Воронцов, его Одесса». Это фильм о Воронцове. К этому мы еще вернемся. Появился феноменальный, на мой взгляд, совершенно феноменальный фильм «Пушкин в Одессе». Казалось бы, фотографии. Но там и пушкинские стихи, там и отношения с Елизаветой Ксаверной, там и Воронцов, там все на свете. Друзі Леоніда Сидорського кажуть, що його любили всі, як за майстерність, так і за добре серце та інтелігентність. Тепле, добре і світле – це Альоні Сидорському не тому, що сьогодні його нет, а тому, що воно остається таким, яким був он сам. Таким був цей тиждень, нехай наступний принесе нам більше позитивних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось через 7 днів.